Всім привіт, це Сварог Лайт. Сьогодні хочу поговорити про те, для чого створена людина. Багато різних духовних шкіл, релігій якось трактують своє уявлення та бачення, для чого потрібна людина, в чому її суть. І якщо вивчати різні напрямки, то можна взяти і скласти приблизно одне ціле. І тут важлива саме сторона, з якої дивитися, тому що одна і та сама школа може зовсім по-різному давати свої знання, якщо дивитися під певним кутом, знаючи деякі речі. І тоді ви будете знаходити приховану інформацію у відкритих джерелах, яка всім давно відома, доступна, але не знаючи певні речі, ми не можемо розпізнати певні знаки. Наразі я вивчаю зараз спадщину індіанців майя, і в них є дуже така цікава книга, яку в них дуже багато було насправді знань. Це просто одна з самих, мабуть, сама сильна і розвинута цивілізація древня, яка була, яку знищили європейці. І деякі священники, папи, під час конкісти вони вивчили мову місцеву, і вони змогли оцінити всю силу знань місцевих народів і записати книгу. Тобто в індіанців є книга «Попольвух», де описується створення світу, створення людини, створення взагалі всього. І це все один з священників під наглядом індіанських жерців, і вони йому діставали ці рукописи, давали, щоб він записував, і він все це намагався більш якомога детальніше та точно зробити переклад, і це все записав. І дуже цікаво, що деякі ілюстрації з їхньої культури, як вони зображали там тварин, звірят, вони мені дуже сильно нагадали картини Приймаченко, нашої української художниці, яка змальовувала цих химерних таких тваринок. І саме цікаво, що я сумніваюся, що вона була ознайомлена з творами майя, але з якогось духовного джерела вона була під'єднана, і вона оце змальовувала спільну таку космогонічну тему. В індіанців створення світу відбулося двома найвищими силами – це мати та батько. Два боги. Рід, так як в нас. Велика мати та великий батько. Вони не були найголовніші. І спочатку вони почали створювати все з моря. Було велике синє море, холодна вода, яка не рухалась. До речі, в нашій мантрі колядці, ой, як же було із преждевіка, описується все те саме. Теж було море синє, і там були птахи. І воно все дуже подібно описується. Насправді, культури надзвичайно подібні. По своєму світогляду, по своєму принципу. Просто вони мають іншу подачу візуальну. Але принцип дуже подібний. Так от,
Там описується цікава річ, що спочатку були створені простір, потім були створені день та ніч. І всі ці речі, вони були написані багато-багато тисяч років тому, ще задовго до створення Біблії і цивілізації в Єгипті і таке інше. І далі описується, як створювалися рослини та тварини. Що вони були створені в одну мить на землі. І цим богам їм було дуже важливо відчувати певну емоцію. І вони не могли відчути цілісність. Вони не могли зрозуміти, чому вони не можуть бути цілісними. Вони були нещасливі. Один з богів, який теж був причасний до створення людей, в пантеоні Майя там було понад 200 божеств, величезний пантеон, там величезні енергії, які нам просто недоступні, невідомі, і ми до них просто навіть не можемо достукатись, тому що це за межами нашого уявлення. Хуракан. Слово індіанське, від якого пішло слово ураган, яким ми зараз користуємось. Хуракан дослівно означає той, що кидає з неба. Тобто швиряючий з неба. Одноногий. Одноногий Бог, який був і є творцем блискавок, знань. Бог вогню. І цікаво, що вшановуючи цього Бога, він завжди нагадував, всі боги нагадували, що потрібно славити та вшановувати їхні імена. Для цього, власне, щоб відчути свою цілісність, боги створили людину. Тому що вони спочатку, створюючи тварин, не могли зрозуміти, чому немає цілісності. Чому самі боги, вони не могли відчути завершеність, доконаність та досконалість творіння свого. І тварини, вони, там описується, що тварини, вони тільки видавали певні звуки, але не було ніякої системи. Тобто тварини, вони не могли відображати до кінця цієї досконалості Всесвіту. І тоді боги, вони віддали частини себе, створивши людину. Для того, щоб людина відображала красу простору. І за це була постійно, якби, вдячна творцю. І творець, який боги, вони були залежними від цього стану, від цього стану краси. Тобто функція людини від самого створення була дивитися, споглядати красу природи, оспівувати її і тим самим цю емоцію передавати богам. І від цього боги ставали щасливими. Тобто вони є безпосередньо залежними від людини. Люди недооцінюють свою суть, свою велич в тому. Мати та батько нас створили для того, щоб ми споглядали на їхнє творіння, любили його, це творіння. Всю цю красу насолоджувались і передавали цю подяку їм. Таким чином, отримавши цю енергію, боги могли відчувати себе цілісними і забезпечувати подальше щасливе життя та енергетично наповнене життя людей. Це був такий собі, знову-таки, як в індіанців, зображається, як і в інших культурах, замкнути коло змія, де змій гризе себе сам за хвіст і таким чином замикається енергетичний обмін енергіями. І створивши людину, боги стали цілісними. Вони побачили, що люди здатні бачити природу. Їхня була пряма задача – це будувати храми і славити богів, споглядати зорі вночі, будувати такі небесні міста, такі, як ми бачимо зараз в Перу. І там
під самим зоряним небом на висотах понад 2 кілометри, на таких прірвах побудовані неймовірної краси та унікальні по своїй структурі древні міста, які, до речі, нещодавно лише були відкриті. До них не добралися європейці, не змогли їх знищити через те, що інки розібрали дороги. Вони розібрали дороги, і туди просто ніхто не міг дійти. І все. І таких міст в Перу дуже багато. Вони от на тих таких сходах велетенських, вони собі сідали вночі і співали, споглядали зорі, дякувавши всім богам. Їх було дуже багато. Тобто храмів було дуже багато, міст було дуже багато. В сновидіннях мені дуже часто приходять піраміди, і от саме індіанські, такі як в Мексиці. І я відчуваю зв'язок. Я знаю точно, що я мав в минулих своїх інкарнаціях життя в тих краях. І я зараз також планую туди повернутися на якийсь час. В мене є чітка задача, я це відчуваю. Як це буде здійснено, я не знаю, але я чітко відчуваю, що я маю туди потрапити. Зустріти певних людей, яких я маю зустріти, яких я колись знав. От, вони вже зустрінуться по ходу, як це має бути. З Україною це пов'язано так само, тому що наша місія була дуже подібна. Саме цікаво, що інки, вони знали, що їхній час існування завершиться. Тобто вони знали, що прийде час, коли їх з їхньої землі виженуть. І вони розуміли, що вони, що б вони не робили, вони нічого не зможуть зробити. Тобто їхні міста, вони просто стануть пам'яткою та згадкою. Вони це пояснювали тим, що є певні сезони в природі, в богів, в космосі, як весна і літо, яка міняє один одного. І ти ніяк не підеш проти природи. Ти можеш просто це зрозуміти. В цьому вся трагедія буття і в тому вся досконалість, тому що ти знаєш, що є на все свій час, тому треба його цінувати. Багато дуже в цій спадщині є незрозумілого для сучасних вчених, які стараються не піднімати ці теми, тому що дуже багато було недавно знайдено геогліфів різних в Перу. Надзвичайно складні конструкції храмів, або взагалі незрозуміло будівель, для чого були застосованих. Тобто сама пустеля по собі, там немає ніякої рослинності, ніяких дерев, нічого. Там були надзвичайно складні споруди побудовані, і де-не-де зустрічаються надрівні лінії, які були проведені під певними кутами, протяжністю декілька кілометрів по горах, по рівнинах, по плато, і незрозуміло, хто це і як це можна було зробити. Тобто навіть з сучасними технологіями це зробити було б вкрай важко. Але саме головне для чого? Тобто прадавні цивілізації, відповідно, знали якісь абсолютно інші технології виконання певних робіт археологічних. Вони використовували певні інші сили, енергії для побудови цих всіх споруд. Бо сучасні археологи це намагаються якось це там пояснити, повторити, але ніхто ще не зміг зробити оці шви. А саме головне – форми, тому що не розуміють, чому саме піраміди, чому саме таких форм дивні різні храми. Водогони багатокілометрові та спіралевидні різні отвори в річках, які будувалися на випадок потоків. Це взагалі було незрозуміло, що, тому що це було дуже складно. Величезні кола, там по 110 метрів діаметр, і вони ідеальної форми накреслені. Тобто з землі, якщо людина це робить, вона не бачить, як це коло буде виглядати. І це зробити вкрай складно. Це можна намалювати, звісно.
також ідеальне коло, воно, в принципі, легко можна зробити. Але якщо це там одне, і це для початку потрібно все спроєктувати якось в меншому масштабі, щоб зробити велетенський такий. От я зараз теж відео різні тут покажу, щоб ви просто розуміли, що, про що я маю на увазі. І такі мандали так само накреслені, і різні формули. Формули, можна навіть сказати, для передачі якоїсь інформації або ще для чогось. Для можливо, для генерації якихось сил, роботи з певними світилами чи ще щось. Тобто пояснень немає як таких. Багато є гіпотез, але ну, вчені вони самі розуміють, що вони не можуть навіть мислити почати в тому напрямку, щоб якось це вхопити. Тому що логіки, як такої, тут немає. А там, де немає логіки, в нас звикли все по логіці вимірювати. Тобто все має бути для чогось. А є певні науки, є певні середовища знань, де логіка не працює. І там орієнтуватися вже сучасна наука ніяк не може, тому що потрібна доказова база, потрібно там ще багато чого. А тут стикається з певними речами, які не можна ніяк вхопити. Тобто є якась вища ціль, вища річ, яка була відкрита, яка була відома древнім народам. І в цьому вся загадка. І саме цікаво, що вивчається все лише якісь одиниці людей, кому це цікаво. На державному рівні такому це все не вивчається практично. Воно ігнорується. Багато каже хто, що це підробки, ще щось. Але в таких пустелях, щоб зробити таку підробку, це потрібно туди ще добратись. Це спроєктувати. Ну, справжні археологи, які бували на цих малюнках, вони бачать, що це старовинні каміння, яким там багато тисяч років. Завдяки тому, що там вітри, то лінії вони не зникли. Їх постійно не дає вітер, щоб вони припали пилу. В нас в Україні дещо інше. В нас рухлива поверхня. В нас земля, ґрунт. І всі ці поверхневі різні храми та кургани навіть, їх важко видно. Вони дуже зливається з поверхні землі, і навіть якби в нас таке щось було, то в нас його воно зникає. Перше. По-друге, розорюється. Навіть ми свідки були, як цього року. Навіть повномасштабна війна, вона якраз і стала таким якби способом, щоб на її фоні тихесенько приховати знищення кургану 60-68, величезного кургану. Його просто розрушили, бульдозерами знесли і все. Це спадщина наша, якій було багато тисяч років. І таких місць дуже багато. І в суспільстві резонанс це не викликає. Це викликає резонанс лише в таких, якби, спільнотах, серед людей, які розуміють цінність цим речам, кому хто не байдужий. А так в основному всім байдуже на ці речі. Тому так поступово і знищується спадщина. Ще знищується спадщина через те, що люди не розуміють цінність цим речам і застосування практично. Тобто дехто думає, для чого ті кургани, якщо можна на їхньому місці посадити там картоплю. Це буде хоч якась користь, ніж та гора, яка стоїть тисячі років, і що з неї візьмеш. Тобто, мислення таке, що потрібно мати, зі всього брати якусь користь. Якусь. От, якщо нема користі, то воно, в принципі, не має цінності. Така ж споживацька суто культура і бачення всього. Зі всього потрібно брати користь. Егоїзм. Тобто нема такого, що вивчити, зрозуміти, передати в спадок. Можливо, ми зараз не розуміємо. Можливо, хтось зрозуміє далі. Будуть відкриті якісь ще знання, що таке кургани. І що це за такі високі батарейки та генератори, в яких закладались велика-велика сила енергії. –
яку, якщо розрушити, можна викликати. Це як скринька Пандори. Якщо її відкрити, можна викликати багато-багато різних процесів, які, можливо, і як в чорну діру входили, різні війни, конфлікти. І ті органи вони втягували в себе і фільтрували ці всі речі. А якщо їх немає, вони просто можуть навіть вивільнити з себе всю цю накоплену негативну енергію, яку вони могли вбирати, і реалізувати її в реальність, що, скоріш за все, і буде. І саме цікаво, що ця реальність негативна, вона буде вибіркова, вона буде не стосуватися всіх підряд, а ця сила, вона буде нищити саме тих, хто найбільше причетний до знищення нашої спадщини. Головна суть, що потрібно випромінювати любов до природи, до краси. Ніхто не задумується, чому людина саме бачить природу красивою. От чому так? Ніхто не може зрозуміти, чому, в чому тут краса. Ти не можеш пояснити, в чому краса, але людина так вона створена, щоб захоплюватись, щоб ці кольори викликали емоції, щоб ці кольори викликали стани, які неможливо передати, натхнення. Тому що це пряма людська природа. Бачити красу, генерувати ці емоції і наповнювати богів. Тому що боги залежать від нас. Тому у всіх таких вченнях пише завжди, що потрібно славити імена богів. Весь час наділяти їх емоціями. Це молитва на природі, вона має в тому і всю силу, що людина цінує творіння цих сил, бачить в природі, що це робили батьки. Не якась міфічна істота зла там з книжки, а робили безпосередньо мати і тато. Це їхнє творіння. І люди створені з певною задачею, не просто собі, якби, що хочеш, ти і робиш. Є певна свобода, але обов'язок наш, як людей, як функція, як бджоли, які от мають теж свободу, вони можуть літати, пересуватися, але в них є природня зобов'язаність там, наприклад, так само запилювати дерева, то людина так само, вона зобов'язана бачити красу, творити красу, відображувати красу і як дзеркало дарувати цю красу богам, які завдяки людям бачать своє велич в своєму творінні і таким чином наповнюється, передаючи цим людям, які бачать красу, силу, натхнення та захист. І такий спосіб примножується оце божественне творіння. І зараз сучасний світ дуже сильно він переходить в таку віртуальність, щоб от темна сила вона хоче забрати людську увагу в те, щоб людина не бачила природи. Вона має входити в телефоні, у VR, у віртуальній реальності, дивитися не в небо, не в зорі, а дивитися в телефон, дивитися віртуальну красу і передавати цю енергію кудись. Тобто, немов громовідвод, який зроблений, він має передавати цю енергію кудись. От. І наші батьки, боги, вони нещасні від цього. Вони нещасливі. Вони бачать, що люди втратили свій шлях, вони не можуть виконувати свою функцію, а тому, значить, вони мають або змінитися, або бути перезавантажені, як це бувало в попередніх цивілізаціях. І цей от бог Хуракан індіанський, він створює певні природні катаклізми для того, щоб знищити повністю людину, все живе, і перезавантажити життя на землі. Для того в нього є блискавки. Блискавки, вони як нейрони передають інформацію, тому що в нашому мозкові теж мільярд, там, мабуть, навіть і більше цих нейронів, які так само передають інформацію завдяки цим електричним імпульсам. Так само і земля, вона як в цей організм, це все масштабовано, вона з неба передає в землю оці знання блискавками. Створюючи ці знання, передаючи цю інформацію в природу, запускає ці процеси росту, еволюції, таке інше.
якихось змін. Цей Бог, він так само триєдиний, він ділиться на різні види електрики. І яка передає ті самі знання, яка провокує певні процеси від самого Сонця. Наші пращури так само це знали. Знали про цю силу, тому був Бог, Перун, дуб, його символ. Зверніть увагу на його гілля дубове, воно ж в символах, воно ж таке, як блискавки все подібне. Тобто от сама блискавка, вона от і має цю форму, тобто воно видно, як воно відтворює, як дуб він відтворює візуально енергію Перуна. Тобто знали, що потрібно садити ці величезні рощі з дубів, дубрави, і там от культивувати цю енергію, цю силу. Людина, вона дуже проста. Вона створена максимально ідеально для того, щоб вбирати енергію. Тобто людині достатньо підійти, роззутися біля дерева, постояти, обійняти дуб та набратися сили. Або будь-яке дерево, яке ви відчуваєте. Людина, вона так створена, що вона залежить від природи. Якби ми не хотіли, життя на якомусь Марсі без природи – це міф. Це все, так як людина, міф про те, що людина була на Місяці, ще щось. Це все неправда. Тому ми без природи... Є люди, які справді хочуть без природи пожити десь там на Марсі. Я собі не уявляю, я краще загину, ніж буду жити десь в космосі, в вакуумі, без трави, без квітів, без птахів, без річок. Ну, для мене особисто це посте взагалі життя якесь. Я не бачу в цьому життя. Мені потрібно, щоб була природа навколо, щоб це була рух вітрів, температура, дощ, щоб воно все було справжнє, живе. І ти тоді живий, ти тоді можеш спілкуватися з богами, ти можеш тоді передавати їм своє бачення, відображати їхню красу, захоплюватися ними і дарувати їм своє захоплення. Це дуже важливо. Тоді вони наповнюються, вони залежать від нас так само. Це не то, що десь там про нас хтось забув, і вони там такі наповнені. Ні, вони десь для того створили, щоб ми збирали цей нектар з їхнього творіння і показували їм, що вони величні. Тому дуже в древніх культурах багато було храмів. Це все було в храмах, в тому вся суть людей. Ви подивіться на будь-який континент. Заходимо кругом, все було в храмах. Тобто не було такого, що люди самі по собі. У них завжди було підсвідоме відчуття, що є хтось вищий. Там, де вже є людина каже, що немає нікого вищого, це вже така, можна сказати, це як зупинка природній функції людини. Як божественного елемента. Тобто теж можна так існувати. Це якийсь час теж практикується в різних народів, так як Радянський Союз, там був оцей принцип. Але функція людини безпосередньо, якщо так подивитися на ці древні вчення, вона саме полягає в цьому. Особисто я підтримую це і бачу в цьому велику силу, тому що вона працює, ця сила. Це воно насправді так і є. Тому все насправді дуже просто. І зараз йде така війна з красивим. Щоб люди не звертали увагу, щоб вони були зосереджені на своїх проблемах якихось там. А от природа, вона десь залишається так, осторонь, десь як належне. Але люди не бачать в ній магії, не бачать в ній щось таке супер унікальне. Або дехто приїжджає в ліс, вмикає шансон і жарить шашлики, лишаючи після себе гори сміття. От. Так люди бачать деякі природу. Ну, за це дуже велике потім буде покарання. Це має бути якби корекція шляху. Це людина, яка максимально здеградована, вона вже отак таким чином бачить природу. Так дозволяє собі зневажливо там ставитися. Або в лісі, як буває,
весною приходиш, коли гніздування птахів іде, все цвіте, така тиша, і тут на квадроциклах чи на мотоциклах люди їздять, їм байдуже, що птахи лякаються, що тварини там якось, вони зараз, у них потомство. Людям байдуже. Вони думають потім, а що ж у нас війна, а що ж у нас те. Ну, от воно все пов'язане між собою, всі ці речі. Тобто, як не війна, то буде ще якась проблема, яка не дасть продовжувати це діяння, яке розрушає оточення. Якщо це не зрозуміло, ну, то це вже тоді означає, що функція людини, вона закінчилась. Має бути перезавантаження і запуск заново. Там, де людина знову почне шанувати природу, ставитися до неї як до вищої, вищого творіння, вищої цінності. От, всім дякую за розуміння, підтримку. Слава рідним богам!